На завершальному етапі у Пилипецькій громаді знаходиться початкова школа. Сучасний заклад освіти тут зводять з початку року. Звичайно, умови будуть кращі. Ми розширяємо кількість класів. Маю на увазі не класів, як класи для дітей, маю на увазі приміщення для дітей. Буде і ігрова кімната, буде і кабінет інформатики новий, надіємося на обладнання оновлене. Буде і дітям умови, і медичне обслуговування. Ну, думаю, що ми оновимо повністю всю свою матеріальну базу. У громаді вже активно працюють над модернізацією закладів освіти. На даний час ми мусимо відповідати новому державному стандарту. Тому до 2027 року ми повинні привести у відповідність мережу наших закладів освіти. Так? Ну, так склалася ситуація, що на даний час тільки ліцей по факту, тобто перші 11 в майбутньому 12 класи функціонує тільки в Пилипці. Тому ми вже змінили типи наших закладів, тому у нас функціонує на даний час 7 гімназій і 1 ліцей, так? Але працюємо над цим також, і по закону ми повинні дошкільний структурний підрозділ від'єднати від ліцею. Будівництво школи – це хороша інвестиція, яка надасть учням доступ до отримання якісної освіти у комфортних умовах та розвиватиме громаду. Місцева влада заручилася підтримкою міжнародних партнерів та спільними зусиллями реалізовують такий потрібний та важливий проєкт. Завдяки нашому засновнику, так, ми вже над цим працюємо, облаштовуємо заклад, можна сказати, повноцінний, так, гарні ремонти. Працюємо на облаштування інформатичного класу обов'язково для перших-четвертих класів, оскільки це є необхідність. Так, можна подивитися, як вже тривають ремонтні роботи. Так, на даному етапі у нас на стадії вже забезпечення меблями і іншими технічними засобами. Тобто ми на даний час повністю відповідаємо законним вимога. Освітній заклад матиме 2 поверхи. На першому будуть знаходитись класи, кабінет медичної сестри та офіс для поліції охорони. Все продумано до деталей, аби учні почували себе захищеними. На другому планують розмістити внутрішньо переміщених осіб та створити там кімнати для проживання. Ця школа початково буде розрахована вмістимістю до 200 учнів. Враховуючи, так як вже з 24-го року у нас наповнюваність класів повинна бути тільки 24 учні, прогнозовано ми маємо 32. То по ідеї ми повинні їх вже ділити, тому ми будемо мусити мати 2 паралелі і, ясне діло, мусимо їх забезпечити приміщенням. У класних приміщеннях планують оновити все необхідне технічне устаткування та меблі, згідно умов нової української школи. Також у проєкті передбачена зона для відпочинку та укриття. Ми дуже тепер раді тому, що зробили перерозподіл субвенції, ми можемо забезпечити за допомогою освітніх субвенцій забезпечення на НУШ 5 і 6 класи і надіємося, що буде її забезпечення. Час субвенції вже і на початковій знову оновлять, тому що коли пішов перший пілотний НУШ, потім вже все було введено, то не всі класи, не всі школи мали забезпечення там партами новими, дошками, ноутбуками, принтерами, так, одиниці тільки. І так сталося, що був інший район тоді, в основному на середину району забезпечували школи, так, але так ми тепер працюємо на даний час і не можна сказати, що Пилипецький ліцей у нас є найбільш забезпечений технічно з усіх інших закладів. Нова школа покращить надання освітніх послуг для діток та водночас спростить роботу вчителів. Наші заклади освіти, деякі класи оснащені телевізорами. Ну, з початкових класів це тільки перший клас. Комп'ютери, ноутбуки в нас забезпечені всі вчителі. Тому ми маємо можливість фактично з цифровим форматом і деякі послуги надавати. Але нам будують вже новий корпус, ми бачимо, що будуть приміщення значно якісніші, самі приміщення, тому що наш корпус, цей, в якому ми навчаємося, він досить старий і він потребує ремонту. Ну, ми сподіваємося, що буде оновлені меблі, бо парти в нас нові, ну, а шафи в нас ще не повністю оновлені. Ну, сподіваємося, що це нам допоможе, можливо, ще технічне якесь забезпечення ми отримаємо, щоб на таку велику кількість дітей можна було працювати. Оновлену будівлю початкової школи на базі Пилипецького ліцею планують урочисто відкрити вже найближчим часом.